Водопостачанням у Львові і Андрій Садовий каже, що дійсно, на жаль, є влучання в регіоні, підстанції переходять на резервне живлення і так само можливі перебої з електроенергією, влучання в місті не зафіксовано. Ну, тому що літали над областю, дуже активно змінювали, скажімо так, свої траєкторії, але ще повернувшись до Луцька, є в нас світлини від рятувальників, від ДСНС, про те, як зараз там відбувається така пошуково-рятувальна операція. От зараз на місці влучання російської ракети в багатоквартирний будинок у Луцьку працюють усі екстрені служби, першочергово, звичайно, ДСНСники, які там завали розбирають.